Марафон «Незламна країна» в етері 5-го, 394-та доба нашої оборони від повномасштабного російського вторгнення. Ми її відстежуємо, аналізуємо, намагаємося оцінити з усіх боків всі ті події, які нині відбуваються на різних фронтах, починаючи з буквального і продовжуючи геополітичними. В цій частині раді вітати в нашій студії Дмитра Лиховія, це головний редактор інтернет-видання «Новинарня». Мої вітання, Дмитре. Доброго здоров'я. Розпочати хотілося б от із чого? Із вчорашнього повідомлення від Генерального штабу про те, що росіяни покидають Нову Каховку. Минуло буквально година і вийшло спростування від Генштабу. В цьому контексті, ну, по-перше, вкотре різниця, між така разюча різниця між тим, як це робить Конашенков, і те, наскільки чітко і чесно повідомляє про це наш Генеральний штаб. А з іншого боку, питання от у чому. Весь цей час Генштаб дуже ретельно готував свої інформаційні повідомлення. Ми іноді дізнавалися офіційну інформацію від Генштабу навіть десь на тиждень після подій. А от тут відбулася така от історія. Дехто припускає, що тут може бути людський фактор, а може бути і елемент якоїсь, ну, скажімо так, інформаційного впливу на ворога. Як вам бачиться ця ситуація? Мені ця ситуація бачиться якось так, як кажуть, красота в глазах смотрящого. Так і я про це думаю, що суть повідомлення Генштабу щодо Нової Каховки в очах тих, хто його читає. Насправді контекст цього значно ширший, і якщо читати щоранку і щовечора зведення Генерального штабу, то можна вже тривалий час помітити тенденцію про те, що в Херсонській області на поки що окупованих територіях дещо відбувається на лівобережній частині. І ці процеси, як кажуть в тому числі там місцеві спостерігачі, вони дечому нагадують ту ситуацію, яка складалася перед деокупацією правобережжя Херсонської області. Тобто, ну, заходять наші ДРГ, диверсійно-розвідувальні групи, через Дніпро, хоча, як ми розуміємо, це значно важче, ніж це було на правобережній частині по Суходолу. Навіть речниця Сил оборони Півдня Наталія Гуменюк днями офіційно озвучила, що завдання для Сил оборони України стоїть на даному етапі, і полягає воно в тому, щоб на 20-30 кілометрів створити буферну зону на лівобережжі Херсонської області, щоб обстріли із російського боку по Херсону та інших наших населених пунктах становили меншу загрозу для цивільних. І от якщо дивитися не конкретно на оце от повідомлення вчорашнє, а на те, що цьому передувало, то можна було побачити, що про евакуацію там місцевих колаборантів і гауляйтерів Генштаб повідомляв так десь такими самими маленькими літерами в кінці уже кілька місяців як. І про пересування із награбованим майном окупантів із цих прибережних районів кудись в бік Криму і далі в Крим, це теж уже не новина. Вчора з'явилася справді така трохи привернула увагу саме оцей рядок про те, що російські війська відійшли з Нової Каховки. Але, ну, я це одразу сприйняв і написав у Фейсбуці, що не треба з цього робити велику подію, тому що, ну, не в кожному населеному пункті, який контролює ворог або який контролює наша армія, мають розташовуватися військові гарнізони. Тобто військові можуть стояти перед населеним пунктом, можуть стояти за населеним пунктом, можуть стояти там десь збоку. В цьому населеному пункті, щоб здійснювати контроль як з боку окупантів, можуть залишатися там окупаційна адміністрація, можуть залишатися ті самі, як ми їх називаємо, гауляйтери, можуть залишатися колаборанти, там інші російські силовики. Я не вважаю і не думаю, і, ну, навіть знаю трохи, що Генштаб закладав у це якісь
таємні сенси, і це було якесь наше ІПСО, і всяке таке. От він просто це різниця в трактуваннях. В нас аудиторія хоче бачити наступ на південному напрямку, вона очікує звільнення населених пунктів на лівобережжі Херсонської області, і вони потрактували оце повідомлення так от якось дуже із надмірним оптимізмом. Генштаб його швидко спростував, але, до речі, в самому тому зведенні там змін не було. Просто вийшло нове повідомлення, і воно стосувалося саме зміни в трактуванні цієї інформації, а в тому, що постійно існує якесь пересування військ туди-сюди, то, ну, очевидно, були якісь підстави так повідомляти. А якщо ми, закінчую, очікуємо вже звільнення цих от районів лівобережжя Херсонщини, то, ну, очевидно, що це найменше буде нагадувати, наприклад, там операцію з форсування Дніпра під час звільнення Києва часів Другої світової війни, а швидше це буде просування через Запорізьку область, через Суходіл, там, через Мелітополь. І, ну, ми вже бачили і такі стрілочки, і такі попередження, і, власне, той повномасштабний наступ, якого ми всі чекаємо, ну, очевидно, що він не буде у вигляді тільки форсування Дніпра, а він буде трохи з іншого боку, швидше за все. Як покаже час нам, як він буде, бо іноді маневри бувають дуже навіть несподіваними для ворога, і це прекрасно. А як щодо Криму, Дмитре? От маємо повідомлення сьогодні від головного управління розвідки з таким гучним заголовком про те, що російсько-окупаційна влада готується до евакуації з півострова. Ну, а якщо почитати саме повідомлення, то, в принципі, нічого нового ми там, знову ж таки, не почули, що дійсно кримчани чули на ФМ хвилях попередження, що ті, хто не за Україну, краще вже готуйтеся виїжджати. Ну, а тамтешні представники тамтешньої окупаційної влади розпродають майно і вивозять родини. Разом з тим, в самому Криму, от за повідомленням місцевих пабліків, знову не тихо. Там от повідомляється, що в бухті Омега якісь дуже гучні звуки чули. Як вам бачиться інформаційне тло навколо Кримського півострова, ті повідомлення, які ми чуємо, і ті події, про які дізнаємося звідти? Ну, я завжди кажу, що війна гібридна, як почалася в 2014 році, вона гібридною і залишається. І ви правильно сказали про те, що інформаційне тло, воно зараз є дуже важливим елементом в бойових дій і всіх військових операцій, а часто воно є навіть ще важливішим елементом, ніж власне бойові дії. Тому що, ну, наприклад, якщо порівняти, то, скажімо, коли всі чекають великого наступу, населення може жити вже цим наступом, і як от інколи для порівняння там хвіст виляє собакою, то коли є великий запит на цей наступ, то цей наступ вже, хочеш не хочеш, може початися через те, що є запит, і політики змушені реагувати на цей запит. Щось подібне ми переживали минулого року. От згадайте, коли всі хотіли кавунів із Херсона, і зрештою наступ на правобережжя Херсонської області таки почався, хоча він там вийшов трохи в іншій послідовності з Харківською областю. Крим, який має вигляд, і, ну, по суті, він великий такий пришвартований авіаносець і великий причал для російських окупаційних військ. Росія після окупації в 2014 році його все робила, щоб на це перетворити. Він готується до нового сезону, і сезон цей буде зовсім не курортним. Як ми розуміємо, сезон цей буде військовим, і можуть трапитися дуже несподівані для росіян події. Якщо розглядати це на протязі певного часу в процесі, там, як певний прогрес, то от пригадаємо, минулого року, ну, вже після того, як росіяни здобули там значні території на південному напрямку, ми, Україна, українська армія зробила багато і на дипломатичному напрямку, і, власне, на полі бойових дій для того, щоб спочатку довести своє право вести бойові дії на території Криму, щоб отримати технічну здатність і можливість діставати до Криму спершу диверсійними групами і
безпілотними апаратами і надводними, і літаючими, потім, можливо, вже серйознішими якимись ракетами. І зараз був, як ми пам'ятаємо, Керченський міст, який трохи втомився. Були спершу такі подієві вибухи на аеродромах в Саках, в Джанкої, під Севастополем. А зараз ми це сприймаємо вже як рутину. Навіть не завжди засоби масової інформації українські погоджуються давати ці новини, тому що, бавовна, вже всі звикли до того, що бавовна в Криму. Існує якийсь такий вже консенсус навіть західних наших партнерів, які ще рік тому не схвалювали наших бойових дій в Криму, тому що вважалося, що це вже, там, звичайно, це територія України, ніхто цього не заперечує, але якщо Україна піде в Крим зі зброєю, то, можливо, Путін нападе ядерною зброєю. Як ми бачимо, Україна подолала ці страхи і упередження, і зараз регулярно ведуться наші активні воєнні дії в Криму. Сьогодні так була бухта Омега, перед тим був Джанкой, завтра буде ще щось. Кримчани, окупаційна адміністрація потроху виїжджає, потроху будує якісь оці ось, які там лінії Вагнера, чи вже як вони називаються, зуби дракона замість пляжів. Ми цим, звичайно, значну вагу мають психологічні операції, коли кримчанам крутять по радіо, там уже ледве не щодня, про те, що відбувається евакуація і про те, що українська армія вже от на підході, працює рух партизанський «Жовта стрічка» досить активно. Це, знову ж таки, щось схоже на те, що минулого року відбувалося перед звільненням правобережжя Херсонської області. І віримо в те, що увінчається результатом аналогічним. А в якому разі попрошу вас, шановні наші гості, оцінити те, що зараз, от саме станом на цей момент, відбувається навколо Бахмуту і Авдіївки, як таких найгарячіших точок фронту. Який, за вашими оцінками, поточний ворожий потенціал, саме поточний, після цієї зими? Пане Дмитре, почніть. Тут складне досить питання, тому що офіційна інформація щодо ситуації в Бахмуті останнім часом така дозована і трохи обмежена. Ми пам'ятаємо, що, наприклад, коли відбувалася передісторія до Бахмуту в Соледарі, то офіційне повідомлення про залишення Соледару відбулося через тривалий час після того, як воно відбулося вже фактично. І для мене основним джерелом, крім, звичайно, повідомлень людей, яких я знаю, які там перебувають, залишається верифікована мапа розташування сил в районі Бахмута. І, на жаль, треба констатувати, що за цими підтвердженими даними сам Бахмут приблизно на половину самого міста залишається під нашим контролем. Там десь, як і раніше, по річці Бахмутка. Але, на жаль, на півночі і на півдні російські війська просунулися помітно в бік на захід, з одного боку там в бік по трасі на Покровськ, з іншого боку на Слов'янськ. І місяць тому ми так само чекали, чи буде прийнято там політичне рішення, чи це буде військове рішення про залишення Бахмуту. Я не знаю, мені може тільки здаватися, але я не хотів би тут якоюсь істиною в будь-якій інстанції виступати, чи це відбудеться, чи не відбудеться. Тому що ситуація складна, і наші втрати там теж дуже серйозні. Питання тільки про сенс цих втрат, який, можливо, наше командування бачить трохи краще. Але, як кажуть самі військові, зараз потроху такий приходить час, я це називаю позитивна пропаганда, трохи її відкладати в сторону і дивитися на реальний стан речей, і помічати, наприклад, що ситуація в Авдіївці, вона не набагато краща, ніж в Бахмуті, і Авдіївка є такою самою фортецею, як Бахмут, і ситуація з оточенням там теж скрутна.
Інститут вивчення війни, її у щоденних зведеннях теж аналізує нашу диспозицію на фронті. В сьогоднішньому своєму звіті певну частину його присвятив Пригожину. Його пригодам, так би мовити. І, зокрема, після повідомлення Блумберга про те, що Пригожин вже навіть думає, як би так от передислокуватися з України десь в Африку, де його бойовики почуваються, скажімо так, впевненіше, то, окрім цього, навіть саму риторику, на риторику Пригожина звернули увагу в Інституті вивчення війни. А він фактично пішов проти офіційної кремлівської пропаганди. Каже про те, що воюємо ми в Україні не з НАТО, а з українцями озброєними за допомогою країн НАТО. Загалом, в принципі, скажімо так, в розріз із офіційним Кремлем пішов. До чого такий кульбіт, на вашу думку, може призвести? Зрештою, Пригожин і його Вагнер, це, ну, на них неабияку ставку робили на початку цієї от чергової спроби захопити дві наші області, Луганську і Донецьку, повністю. Пане Дмитре, як ви бачите от ситуацію навколо Пригожина і подій навколо нього? Ну, я б не перебільшував його роль, тому що Американський інститут вивчення війни, він аналізує відкриті джерела. А хто сказав, що все, що видає публічно Пригожин, це справді має на меті якісь там конфлікти і якусь реальну незгоду, а не так задумано, щоб ввести когось в оману. Група Вагнера, справді, ще згадаємо, з 2014 року має значний вплив на зміст бойових дій на Донбасі. Вони брали участь навіть в збитті Боїнга MH17, і Служба безпеки України ще тоді встановлювала особовий склад цих найманців, які в ключових подіях брали участь. Зараз вони справді прислужилися, зокрема, у вигляді цих от зеків Вагнера до просування штурмових груп в районі Бахмута, Соледара і так далі. Але я б не вважав би, що якщо Пригожин говорить, що ми збираємося, йдемо в Африку, що так і станеться. Він так не говорить. Це Блумберг зі своїх джерел повідомляє, що настільки він серйозні втрати поніс його, власне, найманці, що краще за їхніми джерелами. Ну, дивіться, тут же ж питання, в чому це полягає. В тому, чи група Вагнера є найманцями, чи є вони комбатантами. Наші правозахисники їх однозначно зараховують до російських комбатантів, для яких не існує окремих правил з нашого боку. Тобто вони частина російської армії, вони створені в системі єдиного командування, вони постачаються з тих самих командувань, що і регулярні частини, вони виконують ті самі завдання, можливо, в чомусь трохи краще, можливо, в тому, що це трохи досвідченіші воїни, якщо говорити про їхні справді професійні частини. Зараз їхній вплив трохи зменшився, зараз трохи прибувають там мобілізовані на ці напрямки, але я б не шукав би для нас якихось оптимістичних сценаріїв через те, що Блумберг написав, що їхня роль там зменшується. До речі, повертаючись до питання Криму і продовжуючи тему ПВК, то, схоже, от з'являється, принаймні за повідомленнями, ще одне ПВК цього разу в Криму. Організовує її тамтешній гауляйтер Аксьонов, конвой називається. Це підготовка до чого? Її теж, до речі, пов'язують із Пригожиним. Плодіння оцих приватних військових компаній в Росії і на тих територіях, які вона ще поки що тримає під контролем. Це якийсь процес, чим він може увінчатися? Чи є він підготовкою до якогось розвитку подій, який нас би влаштував? Приміром, фрагментація Росії, яку ми дуже-дуже всі чекаємо. Пане Дмитре, почніть. Як на мене, це з цим не пов'язано, це радше
пов'язано із спробами Росії трохи розширити масштаби і версії їхньої мобілізації, яка там все ж таки вони намагаються її якось відповідно законодавство до законодавства вести там і робити її не загальною, а якоюсь частковою і такою, щоб все ж таки якихось внутрішніх хвилювань не викликати. Ну, але оця ось значна кількість різних приватних військових компаній, і одна з них та, що формується в Криму, то сенс цього полягає в тому, що, скажімо так, облік цього м'яса живого, яке відправляється на фронт із приватних військових компаній, він значно спрощений, так би мовити, і спрос невелик, скажімо так. От, і це можуть бути нові зеки, це можуть бути якісь нові там прості рішення щодо постачання його, це можуть бути якісь фінансові шляхи для фінансування тих військових найманців, які в ці приватні військові компанії потрапляють. Ну, вони просто, це спрощений варіант насичення особового складу для лінії фронту, яка для Росії розтягнута, а вона ж теж потребує ротації, потребує якихось рішень щодо доукомплектації. І це не пов'язано із дефрагментацією Росії. Цілі можуть бути такі, а от які можуть бути наслідки. Ну що ж, і показово, в принципі, знову ж таки, на цьому етапі російського вторгнення і його результативності явно не такої, на яку розраховувала агресора. Я вам дякую, надзвичайно, шановні наші гості, за таку глибинну і системну аналітику. Олександр Коваленко, військово-політичний оглядач групи «Інформаційний спротив», був з нами онлайн. І Дмитро Лиховій, головний редактор інтернет-видання «Новинарня», був з нами у студії. Ще раз дякую.